Боротьба за цей сквер триває більш ніж півроку. Ще в травні мешканці Сихова виступили проти намірів приватного підприємця спорудити тут багатоповерховий торговий центр. Мовляв, усе це незаконно. Не можна з тимчасового павільйону зробити право власності. Друга хімія, яка була зроблена, на жаль, попередні депутати міської ради дали дозвіл на значно більшу ділянку, ніж є під павільйоном. І в результаті апетит забудовника розгорівся. Він подумав, що там можна запросто дати побудувати 4-поверховий торговий центр. Під тиском громади виконком 10 липня скасував містобудівні умови та обмеження щодо будівництва торгового комплексу. А вже 23 жовтня громадські активісти змусили депутатів міської ради проголосувати за створення на проспекті Червоної Калини 109 скверу гідності. Та вже за кілька днів забудовник домагається скасування ухвали. Галицький суд постановив, виконком не мав права скасовувати містобудівних умов. Та міськрада не має наміру відступати. Це буде апеляційна скарга, яка вже зараз готується, і в 10-денний термін буде подана до апеляційного суду. І також ми будемо долучати до матеріалів цієї судової справи рішення міської ради про створення скверу на цій території. Ухвалу сесії про створення скверу гідності вже підписав міський голова, тож сподіваються, це допоможе у суді. Ініціативна група мешканців вимагатиме, аби і їх залучили до справи. Чому ми назвали сквер гідності? Гідність, по-перше, це сьогодні справді актуально, але люди до цього часу би до Майдану не виходили. Ми насправді вийшли, щоб жити інакше, жити як люди. Ми вклали власні кошти в цей сквер, ми вклали власну працю, ми пустили дерева, квіти, поставили лавки, поставили смітники, що до часу зробили ні влада, ні бізнес. І зараз ми говоримо про те, що ми хочемо цей сквер зробити сучасним, безбар'єрним, щоб він був відповідний часу. Та забудовник запевняє, сквер гідності та ділянка, на якій він хоче будуватись, лише межують між собою, а не накладаються. Обіцяє проти громади не йтиме, а хоче натомість створити додаткові робочі місця. На даний момент ми працюємо з людьми, спілкуємося з ними, пропонуємо, що все, що вони хочуть, і так було передбачено нашим благоустроєм. На це планувалося виділити кошти. Ми планували зробити повністю благоустрій цієї території. Крім того, пропонується людям зробити дитячий майданчик, спортивний майданчик. Наразі ж крапку у цій справі має поставити суд. Тетяна Моравель, Юрій Герасимов, головні новини Львова.